Що змінилося? Ну, змінилось те, як ми працюємо. Змінилась логістика, змінилось те, як ми працюємо всередині. Бо до війни ми пересувалися вночі. Ну, тобто, наприклад, якщо ви відправили посилку з Києва до Львова, з Львова до Києва або до Харкова, автівка їхала вночі, приїжджала, ми сортували і вранці вже ви отримували свої посилки, ну, як приклад. Зрозуміло, що зараз під час комендантських годин, блокпости і все інше, перш за все, людям треба ж добратися тепер дістатись до роботи. Тому ми повністю змінили це. До чого це призвело? Ну, на жаль, зараз це плюс один день, ми намагаємося зараз вийти, плюс один день доставки до мирних часів. Ми сподіваємося, що в нас це вийде. Зрозуміло, що кожен ранок починається з оцінки бойових дій, де що відбулось, які шляхи безпечні, які небезпечні, куди ми можемо сьогодні поїхати, куди ми не можемо сьогодні поїхати. І також, по суті, вже 60 з чимось днів. Починається, в мене є чат з моїми директорами регіональними, там у нас 24 директора, які зранку, ну я ложусь десь в 3-й годині, а вони прокинаються в 5-й і десь в чаті ми приймаємо ці рішення, вони повідомляють, в них є певна автономія дійсно по прийняттю рішень, бо це швидко повинні опрацьовуватись, і ми затверджуємо. Зрозуміло, що є західна частина України, де більш-менш вже стабільно, ми просто там вирішуємо, наприклад, терміни виплати пенсії, наприклад. Да? А є частина, яка більш бойова, там в Харкові ми вирішуємо, які ми відділення відкриваємо, які не відкриваємо, які відділення ми об'єднуємо, щоб люди могли отримати пенсію, якщо там десь ми втратили десь 30 відділень, ну там ракети пошкоджили, зрозуміло, там не можна працювати. Або в Донецькій області, або в Луганській. Наприклад, Луганська область, як ми привеземо сьогодні вранці пенсії. Можливо, з боку Дніпропетровської дирекції, можливо, з боку, або що це Херсон. Щойно вивільнили декілька пунктів, з Кривого Рогу можемо їх заїхати і привезти пенсії. Тобто ми більш не розглядаємо, як раніше було до війни, в рамках області. Ми дивимося, як і де ми можемо доїхати. Ну і так це вже 60 чимось днів. Є чати, є групи, як ми розповсюджуємо інформацію. Є ключові люди, які відповідають, наприклад, за район, або за місто, або за кущ відділень, ну там 10-12 відділень. І таким чином інформація піднімається наверх, бо це інформація з міст, це не з джерел медіа, це конкретна людина, яка сьогодні в конкретному, навіть я сьогодні затримався трохи, в конкретному селі, яка дає конкретну інформацію, що там сьогодні відбувається. Там прийшли, умовно, орки і забрали техніку. Або там небезпечно сьогодні, вони планують прийти. Не відкриваємось, не веземо кошти, не веземо пошту. Тобто така інформація, вона піднімається вверх швидко і швидко йде вниз. Кількість відділень, які пошкоджені в тому чи іншому вигляді, до 500. І коли я кажу пошкоджені, наприклад, завтра ми відкриваємо Бучу і Бородянку, пошкоджені були так, що ми зробили ремонт і відкриваємо їх. Пошкоджені в Чернігівській області, там навіть фундамента не залишилось, там нічого немає. Тобто ступінь пошкодження, от щойно сьогодні прилетіли ракети Херсонської дирекції, там десь були в деяких селах пошкоджені сьогодні відділення. Тому приблизно до 500 відділень, які пошкоджені або знищені, давайте так. І ще 500 відділень, вони на неконтрольованій, тимчасово неконтрольованій території. Там, де ми знаємо їх стан, ми дійсно знаємо, там, де ми не знаємо, давайте так, в Херсоні, наприклад, працюють наші відділення, а десь в Луганській області вони знищені вже на підконтрольній території. Тому там десь ще 500, 500 і 500 десь так. Я жартував, що Укрпошта приходить одразу після ЗСУ, і це дійсно так. Одразу після звільнення населених пунктів ми зв'язуємося з ВЦА, ми робимо графік розмінування разом, бо ми готові приїхати на наступний день. Але ж питання, що якщо ми десь припаркуємось пересувними відділеннями, не потрібно, щоб, не дай Боже, щось відбулося. Я особисто був в Бучі, в Бородянці, в Гостомелі, в інших містах, там, де хазяйнували, в деяких містах російські війська, деякі кадирівці, і там треба розмінувати відділення. Тобто вони навіть деякі в досить непоганому стані, але треба провести роботу про розмінування. Тому ми затверджуємо графік з ВЦА, і після цього, перш за все, приїжджає пересувне відділення. Чому? Це пересувне відділення, люди чекають пенсії. Люди чекають пенсії і продукти, і ми можемо це надати навіть коли немає електричества,
навіть коли немає зв'язку. Тобто ми працюємо на паперових відомостях, у нас є перелік пенсіонерів, ми приїжджаємо і роздаємо гроші. Поступово, потім наступний етап, от як гарний приклад Буча і Бородянки, шукаємо приміщення, якщо наше розбомблене, або встановлюємо наше приміщення, якщо воно, ми маємо можливість швидко відновити, розумієте, іноді питання по будівельним матеріалам, іноді питання по комп'ютерній техніці, яку ми треба швидко переробити. Тому це вже наступний етап, і треба, щоб люди були. Відкриватися, якщо не повернулись люди, от, наприклад, у нас в Бучі було 6 відділень. 6 відділень, що поки що нема людей, вони стільки не. Тому ми слідкуємо, як люди повертаються, як наші працівники повертаються. І таким чином далі вже відкриваємо. От, наприклад, в Києві, ми, до речі, плануємо навіть вже оголосити все ж таки набір нового персоналу, бо люди повертаються, ви бачите, кияни повертаються, треба відкривати відділення, людей не вистачає. Тому ми будемо приймати рішення про набір людей. В деяких випадках ми пропонуємо нашим людям, які переїхали з окупованих або тимчасово окупованих територій, наприклад, Запоріжжя, ми їм пропонуємо: переїжджайте, будь ласка, в Київ, ви можете прямо завтра приїхати і вийти на роботу. Ми цінуємо, перш за все, це дамо можливість людям заробляти, і, по-друге, це підготовлені люди, які можуть завтра вийти і вже працювати. Тому це буде такий складний процес, нелегкий процес. Різні дирекції по-різному. Наприклад, на заході України більш-менш там вже стабільна ситуація, хтось поїхав, але й десь обсяги впали, тому там більш-менш стандартизована ситуація. На Сході трошки інша ситуація, і кожна дирекція вона має свої особистості, тому вирішуємо кожен раз окремо, намагаємось зберегти персонал, намагаємось зберегти кращих фахівців, але я вже не буду приховувати. Дивіться, війна, вона поділила людей на біле і чорне. От сірої зони залишилось не дуже багато. Тому я сказав, що ті, хто дійсно віддається роботі, ті, хто робить героїчні вчинки, це просто, я, до речі, підписав тільки що на нагородження наших працівників, віддав міністерству. А є ті, хто, м'яко кажучи, користуються ситуацією, або говорить одно, робить інше. Тому до цих людей в мене толерантність досить низька, і будемо робити ще раз все, щоб утримати наших працівників. В деяких випадках волонтери допомагають. Якщо волонтери допомагають, а в нас є місця, нехай вони виходять і працюють. Тому там не буде багато популярних рішень. Не буде багато популярних рішень. Але ж в Укрпошті у нас десь дохід впав на 50%. Ми зазнали за березень десь 500 мільйонів збитків. Зрозуміло, що компанія не зможе так існувати, якщо платити всім все, а бізнесу не буде. І це, до речі, як виявилось, досить потужний демотиватор виходить на роботу. Якщо ви знаєте, що вам платять зарплату, ходите ви на роботу чи не ходите ви на роботу, то ви будете, скоріш за все, сидіти вдома, а не думати, як вам все ж таки дойти або доїхати до роботи. А це нечесно по відношенню до людей, які, ви бачите, сьогодні працюють і сидять вдома. Тому це не про популярність, це про прийняття рішень. От як ви порахуєте обсяг піару для Укрпошти, для країни, яка дала ця марка? Я думаю, що це мільйони і мільйони доларів, коли ви з'являєтесь на перших шпальтах New York Times, Guardian, відомих шоу. Це імідж країни, перш за все, і це важко переоцінити. Безумовно, марка є марка, і ми на неї заробляємо, як на будь-якої іншої послуги. І це, до речі, кожна гривня, я кажу це кожен раз, коли я спілкуюся з працівниками, кожна гривня, кожний платіж, кожна посилка дає можливість утримувати персонал. Тобто ці кошти, які йдуть на утримання персоналу, це значить, що ми зможемо трохи менше оптимізовувати мережу. Або навпаки, це кошти, які підуть на оновлення. Бо, виявляєте, ми саме говорили, 500 відділень. Поновити 500 відділень, тільки ремонт 500 відділень, ще автівки, які пошкоджені або знищені і таке інше. Тому кожна копійка, вона йде на розвиток компанії, тому ми намагаємось поєднувати. Саме краще, коли ви з задоволенням витрачаєте гривні. Коли ви приходите з задоволенням, ми бачили черги, які стоять, люди стоять, щоб купити марки, щоб їх мати як, мабуть, на згадку цієї історії. Тому, мені здається, в цьому випадку це поєднання. Ця серія буде завершена, бо корабель він або є, або нема. От була одна марка, коли він ще був, а зараз вже буде остання марка, коли вже його нема. Тому ця марка називається «Русський воєнний корабель «Все», або по-англійськи «Done». І ця марка буде випущена в травні.
Думаю, десь всередині травня вже буде все готово, ми запустимо так, щоб майже всім вистачило, буде більший тираж. І на цьому корабель ми підводимо підсумки. Далі ми плануємо оголосити голосування, щоб люди обрали, яку саме марку вони б хотіли бачити наступною. Чи це з патроном, чи це з очільником Кремля. Бо говорять, що у нас наші марки пророцькі, подивимось. Я просто боюсь, що якщо це здійсниться, придеться трохи надрукувати тираж, щоб у всьому світі могли купити. Тоді нормально заробимо, встановимо всю Україну. Там надрукуємо 1 мільярд марок у світі, і все буде круто. І деякі інші, там, «Добрий вечір, ми з України». Тобто є марки, які люди пропонують. Цю марку обрало 8 тисяч людей, проголосували за першу марку. Мабуть, тому вона популярна. Бо коли, знаєте, я чую, що це не Укрпошта випустила, це безумовно. Головна роль в популярності цієї марки – це наші Збройні Сили. Але ж багато іміджів з цією подією ви бачили і на майках, і на всіх інших, але вони не такі популярні, як наша марка. Тому, можливо, ми робимо щось таке коректне, коли ми запитуємо людей, коли вони обирають той імідж, який їм подобається, той імідж, який їм дає можливість висловитись, то, що вони відчувають. Це ж не просто марка. Це, мені здається, то, що відчувають всі нормальні люди у світі, куди вони хочуть послати не тільки конкретний корабель, а всю російську армію разом з її очільником. Тому це можливість висловитися. Тому, так, будуть різні. У нас є професії, які заслуговують. У нас є волонтери, у нас є лікарі, у нас є залізничники, поштарі. Тобто, можливо, зробимо якусь серію з такими героїчними професіями, які показали себе під час війни. Планів багато, марка вже стала символом України, мені здається, всі стали філателістами в Україні, тому, будемо продовжувати. Щоб вийти на довоєнний рівень, є різні послуги. Ми, можливо, проговоримо, це і посилки, які відновлюються, це експортні відправлення, які відновлюються, імпортні, які відновлюються, приймання платежів. Тобто, це різні складові, в нас багато продуктів, і головне, звісно, вийти не тільки на довоєнний, бо ми ж коли планували довоєнний, ми не планували оновлювати десятки тисяч відділень, але ж я кажу всім працівникам, дивіться, ми давно збиралися в цих відділеннях зробити ремонт, зробимо такий генеральний ремонт і відновимо їх в значно кращому вигляді. Тому фінансування його ніколи не буває забагато. Ви розумієте, що нові шляхи логістики, тобто якщо раніше ми мали багато клієнтів в Києві, і вони розсилали по всій країні, сьогодні вони вже пересунулися на захід, а деякі там не могли знайти складів, перейшли і склади будуть в Польщі. Тобто напрямки логістики Львів буде обробляти в 10-12 разів більше, ніж обробляли до війни. Ми, до речі, вже вкладаємо мільйони гривень в новий тимчасовий сортувальний центр у Львові, який дасть можливість нам покращити якість. Зрозуміло, що це більше автівок. Чому більше автівок? Якщо раніше автівка Київ-Одеса йшла за 7-8 годин, то сьогодні, на жаль, це не 7-8 годин. Це значить, що треба 2 автівки на той же самий обсяг. Тобто ми дивимося на це більш глобально, які послуги ми можемо поновити. От сьогодні стартувала навіть передплата. Я називаю це позитивний продукт, бо ви ж повинні вірити, що все буде добре, щоб передплатити газети. Тому окремо ні, окремо не дивимось, але взагалі безумовно. Перш за все, ми працюємо з поштами світу для того, щоб виключити Росію з Всесвітнього поштового союзу. Для того, щоб вони не могли обійти санкції, то, що вони зараз намагаються, через поштовий канал. Тобто все, що заборонено в Росії, вони зараз підняли ліміт по посилкам і намагаються замовляти через Вірменію, Грузію та інші країни, таким чином обійти санкції навіть по частинам для зброї. І це наша міжнародна робота, яку ми ведемо з нашими друзями з інших пошт світу, для того, щоб їх виключити з Всесвітнього поштового союзу, і це припинить цю можливість. Це один напрямок. Другий напрямок – це робота з цими поштами по знижкам для наших громадян, по зниженню тарифів для України. І ця робота, мені здається, доволі успішна. Це відправлення валізи з дому, яка дала можливість до 70% дати знижку. Зараз працюємо з поштою США, це головний наш партнер, бо 50% українського експорту, а це наш малий середній бізнес, який продає на Амазоні, на eBay. До речі, з eBay вчора продовжили акцію для наших підприємців 3 місяці ще відкриття магазинів. ІЦ і таке інше. Тому це наступний напрямок, який ми працюємо, бо ще раз це робочі місця. Це тисячі робочих місць наших малих середніх підприємців. Далі це імпорт. Це Джум, Алібаба і всі інші майданчики.
Джум вже поновив. От з понеділка всі, хто довго чекали можливість щось замовити в Китаї, можуть це вже робити на майданчики Джум, і ми будемо доставляти. Не такий прямий шлях, як завжди, але ж доставимо, бо ми не запускали, поки ми не були впевнені, що все буде працювати. Не буду розкривати як, на всяк випадок, все побачать. Ну, в час війни іноді не треба щось розповідати. І працюємо, щоб поновити Алібабу. Розумію, що всі чекають. Як будемо готові, обов'язково оголосимо. Від того, як працює Укрпошта, сьогодні залежить життя мільйонів людей. Я от сьогодні вранці поставив пост. От вчора приймав участь в Конгресі регіональних влад під головуванням президента і доповідав по досить складному питанню роботу на окупованих територіях. Ну, як ви розумієте, радісті вести перемовини з людьми, які вбивають наших громадян, ну, нема. Але я розумію, від цих перемовин залежить життя сотень тисяч людей. Не тільки наших працівників, які там працюють, але пенсіонерів, які отримують або не отримують пенсії. У них будуть кошти на те, щоб жити, або не будуть коштів на те, щоб жити. Да? Тому деякі речі, вони такі важкі. Але ж, тим не менш, Укрпошта повинна працювати. Мені здається, під час війни критична інфраструктура, вона саме показала, що вона критична. Ми допомагаємо підприємствам евакуйовуватися, ми допомагаємо в розповсюдженні гуманітарної допомоги. Ну і ми допомагаємо утримувати робочі місця, десятки тисяч робочих місць, як і наших експортерів, так і наших працівників. Тому плани покращувати якість. Я дуже хочу, щоб цей островок стабільності, як нас називають, він був і надалі саме таким. Да, я поки що не зможу повернути довоєнні терміни доставки, але довоєнні плюс один день ми зможемо робити. Ми будемо поширювати мережу з кожним днем. Як буде змінюватися комендантська година, буде довше працювати наше відділення. І люди, які повертаються, зможуть отримувати свої звичні послуги, замовляти. Я дуже хочу розраховувати на те, що коли поновиться мирне життя в Харкові і в Києві, люди почнуть робити ремонти в своїх квартирах. Вони почнуть щось придбати, а ми зможемо їм доставити це для того, щоб вони максимально швидко відновили те мирне життя, за яким, я впевнений, вони сумують. Тому плани Укрпошти такі, в мене є мета трохи поспати, бо досить важко в такому режимі без вихідних дійсно працювати, бо треба приймати рішення, я розумію, скільки вони важать, тому дуже сумую за родиною, тому побачити родину і поспати – це мої особисті плани. Далі вже подивимося, як буде.